Зв'язок та взаємодовіра громади із владою. Члени партії «Команда Дніпра» представили свою модель розвитку міста. Лідерка партійної організації Олександра Клімова наголошує, наразі у громади міста немає довіри до влади, і сама влада намагається комунікувати із громадою. Перша і головна стратегічна задача партії «Команда Дніпра» – відновити цю комунікацію. Щоб отримати європейський досвід, залучили експерта з розвитку міст з Польщі Кшиштова Лондку. Спеціаліст пояснює основні складові стратегічного розвитку міста. По-перше, є стандарти такі європейські, про які я розказую, які є сфери розвитку, тобто їх на мій досвід 5. Тобто, по-перше, місто має бути доступним. Друга справа важлива – це освіта, культура. Наступна сфера – це підприємництво. Без бізнесу не буде вищих зарплат, не буде кращих умов життя. І остання сфера – це ефективне управління. Тобто ефективне управління – це громадський контроль, це модел участі, це ефективне управління, це стратегічне управління. Для нас дуже важливо наработати ці інструменти взаємодії обичних людей і власті, тому що на сьогоднішній момент существує недовір'я як з тієї сторони, так і непонимання власті громади. Ми повинні об'яснити і соединити ці мости между людьми, как два берега, и объяснить, что мы не раздельные, мы вместе, и нам нужно горожанам активнее участвовать и принимать решения. Для этого власть должна открыть, конечно же, свои кабинеты, быть открытой, и мы должны вместе это выработать и, конечно же, определить стратегию на ближайшие 5-10 лет, каким будет наш город.